Так сейв голкіпера у післяматчевих пенальті вивів команду з Малої Любаші в фінал обласного турніру «Верест Скул Батл». Там гравці зустрілися з футболістами з Рівненського ліцею номер 26. Фінальний матч став результативним. Усього було забито 6 голів. З рахунком 5-1 рівняни виграли чемпіонат області. Одним з найпродуктивніших футболістів команди став 12-річний Данило. У мене великі емоції. Дякую своїй команді та дякую, що дали можливість провести цей турнір. Тренер 26-го ліцею Юрій Шамич каже, його підопічні віддалися на максимум, витратили усі сили. Важка праця дала свої плоди. Дякую хлопчикам, що витерпіли за день 5 ігор. Це, тобто, молодці. Те, що вони бажали і хотіли. От. І насамперед дякуємо ЗСУ за небо, що сьогодні нам дозволили зіграти цей день, цей турнір. Співорганізатор турніру Михайло Профорук каже, з 2019 року подібні обласні турніри з футболу для дітей не проводились. Тому було прийнято рішення організувати змагання серед шкіл цього року. Коронавірус, зараз повномасштабна війна, діти не мають можливості, вони лише сидять в телефонах, а так вони мали можливість пограти. Це було і відповідно в 6 зонах у нас було. Рівненський район було 2 зони, Вараський район, Сарненський район, Дубенський район і місто Рівне. Рівненський район просто ми розділили на дві, дуже багато команд. До організації турніру доєднався народний клуб «Верес». Спортивний директор Юрій Габовда каже, було важливо провести такі змагання для дітлахів з усієї області. Можливо, в майбутньому хтось з них доєднається до футбольної команди. Таких турнірів повинно бути більше. В наш непростий час, який зараз Україна переживає, час війни, ми повинні робити максимум для наших діток, адже діти – це наше майбутнє. І так само я вам скажу, чого б і ні, чого б і не переглянути тут якусь талановиту молодь і навіть відібрати якихось діток в академію. Загалом у регіональному турнірі взяли участь 70 команд. У фінальний етап пройшли 12. Організатори планують і надалі проводити подібні турніри. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.